Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. В бур'янах. Повість. Та поклонися тим нашим бур'янам. Шевченкового листа. Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялось не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в не нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, заневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців бренить ціла музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище. Високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро з очеретами, тільки вітер з степовими могилами шепотіли ночами. Гай-гай, умер прекрасний край. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, біль хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані, голодні люди. Ідуть на панщину чорні й німі, ідуть, дітей ведуть. Україна – це царське та панське безмежне свавілля, праця до сьомого поту, світяться злидні. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі. Поема жалю і смутку, краси й недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому у всі часи по всьому світі її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду, за безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, перед святом, в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село огник. Народилася нова панові кріпацька душа, а в Україні її великий співець Тарас Шевченко. Про ці родини сестра поетова Катерина, що була тоді маленькою дівчинкою, виросши, розповідала, кажуть так. Прокинулась вона серед ночі на полу і побачила в хаті таємничу картину. Над піччю на комені горів каганець, на печі стогнала мати. Щось квилило, сердито й нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і полоскала з чимось у ночовках, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів з бабою.
І було чудно те, що, незважаючи на стогін матері і на той невідомий пронизливий диручий крик, розмова у батька з бабою була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилась і сіла. Що воно таке? Прокинулась, отказала баба. Буде тобі забавка, будеш мати кого глядіти, пояснює. Знайшли тобі в коноплях братика, обізвався батько. Вже кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, буде за няньку. Ге-ге, догадалась Катря, це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому вгадала. Баба завжди до цього з охотою, тепер чогось одмовчується. Яка вже буде, така й буде. Ми не обміняємо. Аж ось заляскало щось палицею у двері, аж мати кинулась і застогнала. Кожний день стукає, а ніяк не звикну. Калатає, аж вуха хлещить, кричить: Григор натік молотить, Катря до пані прясти. Мати теж Катря. Зараз, бо світає. Панський десятник. Сьогодні у мене свято. Сина Бог послав, не можу кинути породіллю з малими дітьми в хаті, одгукується з хати Григор. Не моє діло, панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилась, перестала стогнати слабим голосом. Іди, Григоре, а то все одно не подарує, та ще й знову припише. Іди, я вже сама якось до вечора перебуду. Хоч би ж було поснідати чим. Знову залящало у двері. Зараз. Кусок хліба з столу, в кишеню, шапку на голову і з хати. А той стукає, мати, кат би тебе попостукав. Мати почала якось болісно стогнати. Крізь стогін, помовчавши, проказала гірко. Бодай вже ті діти не плодились, що мають рости в неволі. Баба розважала. Не можна так казати, дочку, гріх. Може, доля якраз талант твоїй дитині готує, додала таємниче. Нам усім один талант, і дідові, і батькові, і дитині, довічне панське ярмо, закашляла. А ти не клич на дитину недолю. Та ось послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємниче. Далі почала розказувати. У нас у бабів є така приміта, що коли перше, ніж зайти до породильниці в хату та заглянеш з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімріла. Скільки я бабую, не доводилось бачити такого, не знаючи й казати. Баба позирнула на дівчинку і замовкла. Мати до малої. А ти не дослухайся, Катре, спи. Далі мати й стогнать перестала. І що ж ви, бабусю, побачили? Баба стишила голос. А побачила я. Сидить за столом повно всякого панства. А поміж панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів. А вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли де це не візьмись, щось таке, як цар у короні, та як не схопляться. З тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию. Я, кажу, так і обімліла, і дивитись далі побоялась. Так бач, що виходить. Виросте твій син неабияка людина, буде змагатись з панами та з царями. А за що, сама догадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто знає, може, це й він. Волю? Ні, синочку, рости ж та набирайся сили. Оце й тобі кажу, Катре, а ти, щоб про це нікому ні слова. Бо довідаються, борони Боже, пани, і вирости не дадуть, і світа зживуть. Далі до дівчинки. Чи ти чула, Катре, що я казала? Мала Катря прикинулась, що спить. Минає рік. Батько і мати на панщині. Катерина сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним, як із цяцькою. Проте сама нянька, ще дитина,
Хочеться з подругами в баштана на шлягу погуляти, побігати у ворона, в квача. Посадить малого на вигоні, в ромашках, у ту ямку, що вирили хлопці, граючи в дуки. Накаже, посварившись пучкою: «Сиди ж мені і не вилазь, поки не прийду». Вітром майнула до гурту, де аж куріла гульня. Про хлопця забула зразу. І сидить воно саме-самісіньке, як одірваний від гілля листочок, спозирає синє небо, зграє на ньому галок. Сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається, хороше, як у купелі. І маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче на руці, або само сонце його витягає з пахучих бур'янів. А тим часом тут аж поблизу блукає в бур'яні дитяче лихо, хрюкає, хрумає спориш. Висунулась, зарохкала, бочком наближається до хлопця. Дивиться хижими червоними брудними очима. Хто зміряє горе маленького серця? У плач, у крик. Ніхто не бачить і не чує. Мов опинився у лісових нетрях із брудним диким звіром один на один. Не чекай допомоги, і малий одразу замовкає, брівки нахмурились, в очицях, мов сонячні іскри, заграли, засвітився гордий блиск людини. Ромашкою б'є тварину по пискові: «Чу-чу, свиня!» Лукава тварина не виносить блиску розумних очей, злякано обходить, починає щепати моріжок, мов і не вона. Минає час. Знову западає зневір'я в дитяче серце, починає плакати. Знову набирається сміливости свиня, чапає до хлопця. Знову змовкає плач: «Чу-чу, свиня!» Довго тягнеться ся дитяча мука, і ніхто того не бачить і не чує. Катря, щира його нянька, теж за щирою гульнею на шляху згадала про малого тільки тоді, як з поля показалась череда. Открила широко очі, ляснула в долоні: «А де ж моя дитина?» Насилу пригадала. Вітром полетіла в ромашки, до дуки. Сидить. Уже й сліз йому немає. Мовчить. Тільки очиці набрякли від сліз, і все личко вивожене в сльози. Тільки побачило над бур'янами голову Катрі. Де тій сльози взялись, як ручаї? Зраділо, з плачем, з докором і з жалем викидає рученята до неї. Мов крилами перелетіло з осоружної дуки Катрі на руці. «Моє маленьке, скучив?» Катря жагуче, з пристрастю тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючись, що вона більш ніколи не буде кидати саму дитину на вулиці. Не в перший раз. «Їстоньки хочеш?» Знаходить житнього хліба жовану куклу, нашвидку піджовує її, пхає дитині в рот. Дитина із звірячою жадобою починає ту осоружну куклу жувати, ссати, тіпати, щось мимрячи невиразне і погрожуючи комусь головою. Катря пильно, допитливо дивиться дитині в вічі. Вона одна розуміє її мову. «Що? Що, мій цвіточок?» «Паця лякала. Ось ми їй покажемо. Ну, погана цпаця. Ти нащо лякала нашого Тарасика? Іди собі геть, погана паця. А ми з Тарасиком підемо виглядати маму з поля». Пішла з дитиною за село. Сіла коло Хамазеї на рундук, виглядають. Видно ставок, як кусок полотна прослатий. Над ставком верби аж до води попускали віти. А за вербами ховається сонце, велике, червоне, сміється із-за гілля. Катря гомонить до малого без перестанку. Ось сонечко зайде, пан пустить маму додому кулешику варити, Тарасика годувати. Ну, співай за мною, Тарасику. Починає сама наспівувати. А вже сонечко за вербами, пустина спане хоч із ребрами. А сонечко теж каже йому про маму, жартує з малим, захиляючись за верби. Грається з ним чисто так, як буває мама. Откриє очі
Ку-ку. Знову закриє. Нема. Таке ж радісне, тепле, червоне. От тільки біда, що на світі є ще паця. Ну, та ми їй. І дитина свариться переможно ручицею. Ну-ну. Минає рік, і 2, і 5 років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш, скрізь тобі шляхи відкриті. На Леваду, до ставу, за село, до млина, у той сад густий та темний, засад на могилу. А бур'яни несходимі, залізе до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора. Дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде із бур'янів на поле, як кармелюк із лісу. Дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка з золотими крайками закриває його своїми червоними полами. І здається малому, що там край світу, там сонце спати лягає. Як мати вечорами у свято скидає шиї дороге намисто, у скриню ховає червону хустку, плахту, а на дворі і темніє. Світ не родив такого волоцюги, скаржиться мати. Ото небо йому, як рідна хата, а сонце, як мати. Коли б не їсти, то до хати так би й не заглянув цілий день, а вскочить у хату за кусок хліба і знову на двір. Вхопиш за плечі, щоб придержати, так де там, випорсне з рук, та на сонце, як линок у воду. Раз було так. Невесела у Шевченка зимою та восени хата. Стоїть край села, як примара, найгірша, мабуть, в усьому селі. Кривобока, стара, стіни повигинались, солома на покрівлі потемніла, потрухла, мохом узялася. Почорнів од диму вивід, од вітру порозлазилась, дірки світять голими латами. А прийде весна, зацвіте садок за хатою, рясна яблуня коло хати, промете Катря під вікнами півники та барвінок, і хата, як хата, суму, мов не було того. Сад темний, густий, бур'янами зарослий. За садом ховалось сонце. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий тихий вечір. Над хатою зійшла вечірня зоря, заграла золотом в яблуневому цвіті, тихим, рожевим, у білій на стіні глині. Вперше по весні білоголова Шевченкова родина розташувалась вечеряти під яблуною на дворі. Чуби усіх, як оббілений льон, очі, як квітки льону, сині. Тільки мати чорнява, з карими очима. Невесела вечеря. Морений батько свариться, мати заклопотана, зажурена, марна, їсть, як не їсть. Дочка Катерина стоїть, спиною спершися на яблуню. Задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується. Це тільки вечеряєте, чого так пізно? Та нам це такий от клопіт, що й вечеря не в вечерю. Хлопець десь дівся, мати. Розповідає, зранку, як пішло, то оце й досі немає. Бігали й до ставка, й до греблі. Всі бур'яни обшукали, як у воду впав. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила униз сині винуваті очі. Нічого, знайдеться, розважив сусід. Може, заснув десь у бур'яні. Проспиться й прийде. І починає звичайні свої балачки. Про панські звичаї, про золоту грамоту. Слухають в'яло, без охоти. Тільки поблизу щось шелесне, всі так і кинуться, чи не хлопець. Пройшли останні за плугами плугатарі, гурти дівчат із сапами. Осів тихий зоряний вечір. Ну, і де б їй дітись, вражій дитині? Не слухаючи сусідових балачок, тихо з нудьгою казала мати. Вечеря, Катри, та підемо шукати знову. Зарипіли десь вози, як у релі. Багато, мов з ярмарку. Що воно?
Раптом коло самого села луною вдарила в усі кутки багатоголоса, урочиста, хвилююча пісня. А вози плять, а ярма брящать, а воли мигають, а попереду отаман у сопілочку грає. Всі забули на часину про хлопця, заворушились. Чумаки! В селі бігли з дворів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з палицями, тільки й чуть було: «Чумаки! Чумаки!» Сусіди почали угадувати. Звідки? Аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катря підняла вгору голову і крикнула радісно й сердито: «А ось і наш волоцюга!» Всі повернулись в один бік. За перелазом біліла сорочка і блищали сині Тарасові очі. Без шапки, босий. Лице взялося смагою, темне, як головешка, а на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяяли. «Де це ти був? Де тебе носило й досі? Де ти волочився?» Стоїть, мовчить. Оглядає свою хату і не пізнає, ніби після довгої кругосвітньої мандрівки. «Де ж ти був, оце питаю? Чому не кажеш?» – почав суворо батько. Хлопець промовив стиха: «Був у полі та заблудив». «Бачили таке. Хто ж тебе привів додому?» «Чумаки». «Хто?» Всі стовпились коло хлопця. Хлопець розповів. «Стрінувся з чумаками. Питають, куди йдеш, мандруєш?» А я кажу: «В Керелівку». А вони й кажуть: «Це ти йдеш у Моринці, а в Керелівку треба назад. Сідай, кажуть, з нами, ми довеземо». Та й посадив мене на віз і дав мені батіг волів поганяти. Бачили такого. Чумакувати надумав уже. І як воно згадало, що з Керелівки? Я ж казав, що знайдеться, обізвався й сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Ну чого ж тебе понесло в поле? Чого? Допитувалась мати. Мовчить та сьорбає з ложки, аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче 3 дні не їв. Розмова між дорослими пожвавішала. По вечері мати послала дітям на горбку коло сіней. Полягали. Тарас всередину, з одного боку Катря, з другого Микита. Мати сіла коло їх. Сусіди посідали на призьбі, запалили люльки, вернулись до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим таємничим голосом. Брат і сестра аж голови попідіймали. Крадькома прислухається мати. Далі, сміючись до чоловіків: «Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить. Бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хлів. Розповідає, ніби справді сам те є бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?» «Всі кажуть на кутку, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряще вийде», – промовив сусід. «Що вийде?» – жартом обізвався батько. «Розбіяка великий вийде, ось що. Ото чули про Кармелюка, а це другий буде такий». «Це той, що в панів однімає та наділяє бідних?» Починалася знову розмова про славетного розбійника, що саме гримів у той час на Поділлі. В селі затихало, чути було інколи дівочий сміх на вулиці. Коло хати і над хатою гули хрущі. Діти спали. Як той артист, що дожидав, поки все кругом нього стихне, на все село защебетав десь поблизу соловей. І знову минає рік. Не любив хлопець сидіти в темній хаті. Не любив сумних розмов про злидні, про горе. Все було тікає з хати до сонця, на просторе. Одначе минути того не можна. Зберуться часом куткові молодиці та баби, посідають на призьбі, почнуть гомоніти. Сяде тут аж коло матері
Бігаючи, натомившись, хлопчик притулиться, слухає. Чого тільки він не наслухається. Все про тих же панів та їх економів. І як людей били, кого різками, кого канчуками. І як продавали людей, за собак міняли, засилали в Сибір, в москалі голили. А як почнуть про тяжку роботу, про неволю, про злидні. Ясний на дворі день. Ясно сонце світить, небо безкрайнє та синє, кує зозуля в лузі. А як усього того наслухається, то й день йому стемніє, отьмариться сонце, і дерево зажуриться, осмутніє. Аж раптом заграє в ньому якась радісна сила, буйна і непокірна, зірве хлопця із призьби, і помчить він круг майдану жеребчиком, і ржучи й хвицаючись. І весь сум з хлопця, як вода змила. «Оксано!» Далі біжить до сусіднього двору, од воріт якого летить йому назустріч, радісно розставивши руки, вірний і постійний товариш хлопців, кучерявенька, караока Оксанка. Летить назустріч, радіє, хватає. «Ба, глянь, Тарасе, що в мене є!» Показує крамну без носу куклу, що тітка принесла їй з панського двору. «Це моя дитина, а ти будеш кум». А на другий день в бур'яні Шевченко будує з булиги та коров'яків курінь. Збудував курінь, заплів його ромашками та глухою м'ятою, обполов кругом садок, пробив у ньому стежечки, посипав жовтим пісочком. Далі порозставляв у курені черепочки, скляночки з пасльоном та калачами, сів, дожидає гостей. А гість не за горами. За бур'яном на колодці сидить Оксана в довгій материній корсетці з безносою дитиною на руках. Діждалась, коли її гукнув господар, запишалась, хусткою накрила сонне личко дитині, пішла до куреня. Незабаром гості починають гостювати. «А випийте ще, кумо?» «Не можу. Не можу, хіба трішечки. Ой, яка пекуча!» «Закусіть, кумо, чим Бог послав». Беруть із порожніх черепків, як із мисок, махають руками, плямкають губами, ніби п'ють і їдять. Планово, церемонно. Далі заводять злободенну розмову. «Як у вас у полі і в городі, кумасю, чи обсіялись, чи обсадились?» «Де ви бачили, куме? Ще й не починали. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути. Чи скоро вже тая воля буде? Ви не чули, куме?» Стиха. «Ви не чули, кажуть, у Шандри економа вбили?» Тут із бур'янів виглянуло зо три червоних від хвилювання і цікавості дитячі завожені личка, уважні, таємничі. Радісний вигук «Ось де вони!» І раптом гуртовий, добре зорганізований спів чи декламація. «Молодий, молода, як собака руда». У дбайливого господаря є запас і про цих гостей. Вхопив у кутку куреня в обидві жмені печіння, нагнав непроханих геть за бур'яни. А матерям під хатою все видно і все чути. От здружили, і водою не розіллєш. «Де ви бачили? Там без Тараса й дихнути не може. Тільки прокинеться, не їсть, не п'є, зразу біжить на вулицю. З язика в неї не зіходить Тарас. Мо коли й справді сватами будемо. Рано загадувати, хай ростуть здорові. Гукає Оксано. Оксано, а йди, дочко, вечеряти. Оксана, дожидай, Тарасе, я зараз прийду. Хлопець у бур'яні сам. Вже вечір, а йти небезпечно. Розвалять вороги хатину. Дожидає. Видно ставок. Із-за верб стиха вліз в воду місяць, почав полоскатись. Як запізнілий косар з пильного поля. Було стемніло, знову видніє. Із-за чиєїсь клуні визирає повний місяць. Вибрався вище, мов підпалив бур'яни, засяяли. Світиться, як гадючі очі, люта кропива. Синім полум'ям палає гіркий полин.
зелено висвічує запінена, скажена блекота. Високі будяки, як злодії з кіллям. Страшно і цікаво. А що тут діється пізньої ночі? От би заночувати тут, коли б не гримали дома. Кулак під голову ліг. Я трошки. Тарасе, Тарасе! І чує, і не чує. Може, причувається. Може, за годину, може, за мить над головою шелест. Оксана? Сердито і лагідно. Ось де він заволок. Ану, вставайте зараз до хати. Катря. Святами до діда, а тоді до Оксани. У старого Івана Шевченка, Тарасового діда, святами завжди повно людей у хаті. Дід Іван грамотний, і в нього є велика книжка про святих мучеників. Дід Іван надіває олив'яні окуляри і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари. Хтось із бабів слухає, хто куняє. Чоловіки дмуть люльки. Хтось дуже томлений за тиждень раз по раз хропе й кидається. Винувато озирається. Ото, Господи! Вікна й двері поочинені, і з надвору чути веселий гомін на вулиці. Тяжка й гірка була та панська неволя. Та не тільки ж те й робити людям, що плакати та журитись. Часом і співають, і жартують, і потанцюють, а надто молодь. Бо то треба було умерти, щоб усе тужити. А народу сила, не вмирати ж усім. Чути у вікно на вулиці регіт, раз за разом поривами, дедалі дужче. Це, мабуть, притисся перебендя з кобзою. Піти послухати, що там вигадує старий дурень. Кидає набік мінею, виходить із хати, за ним, як курчата за маткою, чередом гості. Посеред майдану гурт людей. Старі, діти, молодь обступили кругом старця. То німа тиша, то шалений регіт. Ближче чути. Тихий, глухий старечий голос засипав якісь немічні жарти. Ще ближче. Чути тихий веселий шум струн на кобзі, як живий вітер. Додає словами, аж гуцається. Ой, дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Кінчив, витирає під полою. Бач, старе луб'я, якої затинає, а вмирать хтось із старших жартує і докоряє старого. Винувато старий усміхнувся, пригнув ухо до поводиря, щось питає сліпий. Певно, які зібралися люди. От кашлявся старий, поважно нахмурив брови. По-новому зашуміли струни. Залунав зміцнілий голос. Урочисто, як святе письмо. Ой, 1791 року прийшов указ от цариці Катерини з Петербурга города. Всі старі обличчя розцвіли, очі засяяли, перезирались, смутно хитали головами. Багато старшого віку людей добре ще пам'ятали, як руйнувала Катерина тут волю козачу, Запорозьку преславну Січ. Мимохідь піднімались шапки на головах вгору, і по-вовчому загорались очі. Зразу відчувалось, що тут під кріпацькими ланцюгами буяє сила, велика, могуча, що її не задушиш, що тільки стряхнеться вона, то розірве ті ланцюги, як нитку, а те горде панство рознесе, розвіє, як порох. Це ж люду, це ж миру, як моря, а панів тих жменя. Як встане, як вигне спину. Та що й казати, тільки зараз цить. Між старими тут аж вертяться діти, намагаючись угадати, чого це старі так затурбовані. Мало що розумів і малий Тарас Шевченко з того, що співав Кобзар. Проте і в нього ворушилось у грудях щось гаряче і завмирало чогось маленьке серце. Вирядили Кобзаря, погомоніли, почали розходитися. Вертається до своєї хати і дід Іван з своїми гостями. Сідає, зітхнувши за стіл, дочитувати пекельні муки святої Варвари, Євстафія Плакиди,
Цікаве життя, аж дух захоплювало. Тільки не ті вже думки в слухачів, видно по гарячих очах. Ще цікавіше. Сидять, як у якомусь сні. Хтось мимохідь перебиває читання. Що правда, то правда. Мучили й тоді добре, тільки усе ж, мабуть, на палі не садовили. Не додумались, откашлянувшись, додав, мов прокидаючись від сну, хтось другий і засміявся. Або кажуть пекло, а раптом, отсунувши у бік книжку, міняє тон сам читач. Святобливий вираз, як вітром здуло з його обличчя, мов і не він. Не на тім світі, на цім розвели його пани над нашими душами. Пан гірше чорта. Той не видумає на людину такої муки, як пан. Но вже, як і їх попадуть у руки, не помилують. Народ терпить, а як терпець увірветься, хай тоді не просять, не помилують. А раптом слухачі мов ожили, очі усіх заграли один за другим. Діду Іване, розкажіть про Коліївщину. Про Залізняка та Гонту. Про гайдамаків, ви ж, кажуть, теж були в гайдамаках. Дід замріяно. Ж, гайдамаки. То були люди. Отсунувся далі від книжки, тряхнув чубом. Каже, хвалилися гайдамаки, на Умань ідучи, будем драти, пани брати, з Китайки онучі. І святе письмо лежить забуте, дід починає розповідати про ті часи, коли гайдамаки панів різали та палили, як ножі святили, як вирізували Умань. Слухали сусіди, німіли од жаху, чуб здіймався вгору. А то чиї оченята горять у кутку на припічку, як іскри, і не дише. Тарасику, і ти туте. Іди, сину, на двір гуляти. Чого ти між старих затисався? Тобі ще рано таке слухати. Тарас крутить головою. Не хочу. Дід. Хай слухає. Виросте, своїм розкаже дітям та онукам. І не виходить до самого вечора. А вночі не спить, ворочається. Мати, чого не спиш, Тарасе? Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках. Мати злякано до вікна. Де? Вигадуєш, нічого там не горить. То місяць. Що це тобі в голову зайшло? Спи. Перегодять знову. Мамо, а де тепер живуть гайдамаки? Які там гайдамаки? Наслухався, що старі говорять, а тоді щось йому ввижається, не спить. Це, мабуть, ходив сьогодні до діда. Еге ж ходив? До діда. Я ж так і знала. Тож дід теє розказує, що давно колись було, не тепер. Тепер гайдамаків уже немає. Половили та повбивали. Спи. А на ранок в хлопця соняшничина рушниця за плечима, в руках загнута з лозини шабля. Ходить у бур'яні, рубає панам мечем голови з плечей, підійде до коров'яка. Ти, пан Дашкевич? Я, прости, не буду. Летить голова з пліч. До другого. Ти, пан Висоцький? Летить голова. Стоїть будяк, чорний, аж світ оттьмарює. А це буде їх цар, до нього. Проси. Не хочеш? І царева злетіла з плеч голова, як галка. Біжить Оксана, умита, чепурненька. Тарасе, що ти робиш? Який я Тарас? Я гайдамака. Що ж ти тут робиш? Не заважай, бач, панам голови рубаю. І я. Ну, добре, хай і ти будеш гайдамачка. На рушницю стріляй. Бере, цілиться в будяк. Бубух! Трах-бах, рубай, бий. В бур'яні закипіла війна. Тихий відгук далекої Гайдамаччини. Оксаночко, я розкажу тобі казку. Звенигородщина – співучий куток України. В ньому Кирилівка не останнє в цьому село. Тарас Шевченко ще змалку купався у тих віршах невідомих поетів, що звуть їх народними піснями. Батько сам чумакував. Часто про того чумака, що занедужав у дорозі,
співав. Тітка про Сербина, що намовив дурну дівку отруїти брата. Обіщався сватать, а як отруїла, заспівав їй іншої. Як же тепер тебе сватать, що ти тепер гірше ката, що ти тепер гірше ката, отруїла свого брата. Сестра Катря на городі від початку до краю виспівує легенду про брата та сестру, що звінчалися, не впізнавши один одного, потім виросли цвітами. Підем, сестро, горами, розвіємось цвітами. Ой, ти зійдеш, синій цвіт, а я зійду, жовтий цвіт. Будуть люди цвіти рвать, будуть з нас гріхи знімать. Прийде вечір, всі вулиці в селі аж гудуть піснями. На одній про ту Марусю, що з-за моря зілля бажала, на другій про те, як підмовляють козаки з собою дівку, десь ще на одній не то співають, не то вичитують тягучим голосом 7 загадок. Ранком вийдеш за село. Там, вибираючи коноплі, бабуся шамкає беззубим ротом баладу про лиху свекруху, що закляла невістку, і та стала тополею. Не вибрала льону, не пішла додому, у чистому полі заночувала, до білого світу тополею стала. Там чабан на горі про своє бурлацьке життя вигукує на весь степ. Та нема гірш нікому, як бурлаці молодому. А почнуть грати в селі весілля ціле море пісень, сумних і веселих, всяких. Ще до ладу говорити не навчившись, Тарас уже підспівував старшим, а було йому років 8-9. З дівчатами на колодках витягував, якої не почнуть. А часом коло воріт заведуть з Катрею, обоє голосні, луна на все село йде. І ще сонце не заходило, наступила темнота. Ішов якось дяк от титаря, косоокий, величенний. Старі люди казали, на запорожця скидається. Спинився, слухає. Що воно то за підголоска виводить? Не розбереш, хлопець чи дівчина, питає людей, що сидять на призбі. То так виводить мій Тарас, обізвався Григор Шевченко, що сидів у гурті. Малий, ще отченажу не знає, а до пісень як старий. Добрий співака вийшов би, хоч би й до архірейського хору, гомонить до людей дяк. Треба вже, щоб до школи посилали хлопця, а не на вулицю. Та це ж думка. На цю зиму прохати вас, пане дяче. Він уже охотиться до книжки і до школи. Другі діти не хочуть, плачуть, а він уже набрид мені, щоб одвів у школу. А скільки йому на роки? Уже 9. Ого, пора, вже давно слід було посилати. А восени сидить Тарас за граматикою між школярами в дяковій хаті. Ляскає указкою то одного, то другого, коли одвернеться дяк. Лобатий, чуб білий, як пшениця, кучмою, лице смагляве, вилискує, як чобіт, а очі ясні та сині, як на росі льон. В школі тільки його й чути. Стрінувся якось на хрестинах із дяком Тарасів батько. А як там, пане дяче, мій Тарас? І не приведи, Господи, що за гайдамака росте. Часинки не посидить тихо. Вже йому й достається од мене. Не помагає. На що краще, кладу під різки, а він просить звеліть придержати мене, а то їй Богу не влежу. Та він у нас і не такий уже розбіяка, як його уславили. Як до нього добре, він удвічі добрий. Тонкослізий. Що жалісне почує, зараз плакать. Ну й упертий, нема чого ховати. Як стане коли на своєму, як тур. Ну, а як йому грамота, пане дяче? Грамота йому в руку, пам'ять добра. Коли б смирніший, кращого б і не треба. Та й я так гадаю, що грамоту він поборе, грамота ведеться в нашому роду. Що з нього буде, пане дяче? А що з нього буде? Попа не вийде, а паламар вийде добрий. Щось вийде, а що буде видно колись. Побачимо, який він буде в письмі. Нудна була наука в тодішніх школах, нудна і тяжка. Учились під різок, по церковних книжках, старим,
довгим способом. Буки, аз, ба. Проте малий Шевченко брався й до цієї науки охоче. Він відчував інстинктом, що за цією дяківською безтолковою школою, десь далі, ховається справжня наука, ясна, радісна. І цей чарівний світ, мов магнетом, тягнув до себе крізь убогі грати дяківської школи. Цікавіша для учнів ставала наука, коли після часословця і псалтиря в школі починали учити скоропису, писанню. «У сусіда хата біла», напише дяк на таблиці, переписуй. Було чисте свято. Для школяра Шевченка після довгої і нудної церковщини це була справжня утіха. Папір був тоді дорогий, а кріпаки бідні. Отже, грамотіям залишались для науки стіни, ворота, двері для шкільного писання. Одного разу, прибираючи дякову світлицю, Тарас набачив у дяка грубий шиток синього паперу. Ще раніше хлопець помітив, як дяк щось у нього вписував. Школяр почав розглядати написані рукою дяка псалми, щедрівки, пісні, вірші. Сидів над ними хлопець, мов прикипів, поки почув, як грюкав дверима дяк. З нього школяру здаля відкривалась таємниця, як творяться на світі книжки. До жаги забажали школяреві зробити самому таку книжечку, обмалювати візерунками і вписувати в неї ті пісні та вірші, що йому припали до вподоби. Це був перший прихований потяг до словесної творчості, що в першій своїй стадії заміняється копіюванням і вибором чужих творів. Потяг непереможний і жагучий. Хлопцеві мріялось, навіть снилось мальована, позолочена книжечка, в яку він по своїй подобі вписував вірші. Коли ж мрію захотів реалізувати, довелось дечим поступитися. Ось чим. Справді, де того взяти золоченого паперу? Була б добра книжечка із аби якого, та й того де візьмеш? Прохав дома – не дають. Мати захворіла, лежить, кажуть, завжди. Коли намолотимо хліба, то повеземо до Богуслав'я, продамо. Дожидай, коли то буде, а тут нетерплячка жити не дає. Аж помарнів. Ходить з потуманеними очима, і одна в нього думка, де б узяти тих кілька копійок, хоч не набагато, хоч на один аркуш. Згорнув би його в 16, і була б хоч невеличка, а все ж книжечка. І раптово йому пригадались в суднику за мискою дякові мідяки. Аж жарко стало. Красти? Ніколи в світі. Що це є? А йому ніби хто нашіптував. Ну то що як красти? Зате буде книжечка, бо інакше не дістанеш. Ні-ні, я не хочу, крутив головою і махав руками хлопець. Але якась груба сила вхопила хлопця і як руками турляла на крадіжку. І не було сили в малого змагатися. І ноги тремтіли, і серце билося, як не вискочило, як ліз малий Шевченко до дяка у вікно, як той пішов до вечерні. Лице горіло від сорому, ніби хто кресав його по щоках, по плечах, по руках. Злодій, злодій, докоряв він себе. Ось зараз упіймають, поведуть до розправи. І все навкруги, здавалось, гукало. Злодій, злодій, схаменися, що це ти робиш? Проте невблаганна, деспотична сила odчинила сміливо вікно і швидко і рішуче пхала його в хату. Дарма, хай злодій, а книжечка буде таки. Мов у сні все те діялось. Добре опам'ятався тільки тоді, як щасливий і радісний сидів з маленькою книжечкою в бур'яні, виспівуючи і вписуючи в неї слова колядки. Шедше тріє царі, ко Христу содари, ірод їх пригласі, куди йдуть і спросі. Про свою крадіжку навіть забув. Одмучився, є за що. Згадав він про неї через довгі роки, пробуваючи в неволі. Згадав і зворушливо каявся перед всім світом, смутним жартом запевняючи, що це все життя карає його лихо за того п'ятака, що вкрав він намережену книжечку у дяка.
Скоро мова мовиться, та не скоро діло робиться. Який не був радісний світ хлопців, як не тікав він від тих злиднів, що завжди сиділи в рідній хаті, як він не одмахувався рукою від того суму, що лежав над людьми, одначе дедалі і йому часом тьмарився світ. Перше горе, що отруїло хлопцеве серце, злидні та праця, матір поклали в домовину. Хлопця взяли від школи дивитись за меншими в хаті. Батько оженився вдруге, взявши вдову теж із дітьми. В хаті почалися сварки, бійки, докори, плач. Пекло, що завжди буває в хаті, де повно зведенят. Мачуха пильнує своїх, батько часом оступиться за своїх, сварка готова. Так-сяк жилось, поки живий був батько. Але ось застудився він у дорозі, помер слідом за матір'ю. Сиротам не стало життя в своїй хаті. Найбільше перепадало Тарасові, як найстаршому, до того упертому, правдивому і гарячому. Перепадало найбільше. У хаті якось трапилась крадіжка. В перехожого москаля вкрадено було 45 копійок грошей. Мачуха напалася на Тараса. Сама вона не могла справитися з хлопцем. Попрохала одного з діверів. Довідавшись про це, Тарас утік з дому. Днів зотри ховався він, ночуючи по тих же густих бур'янах під зорями, читав вірші в своїй книжечці, малював у ній квіти й дерева, поки його одного разу не накрили там мачуха з дядьком. Пригрівало вранішнє сонце, обіщаючи рівний гарячий травневий день. Майдани пахли розпареними бур'янами, городи буяли зеленою городиною, як море. На городі підгортала картоплю з небогою тітка. Раптом ясний ранок пронизав дитячий, розпачливий, обурений лемент. «Тітко, що воно за крик?» – турботно прислухалась Оксана, кинувши сапувати. Тітка молодиця сперлася на сапу, слухає. «Комусь дають порки». «Чуєте?» – обізвалась за тином на вулиці сусідка. «Це знову катують того безталанного Тараса. Впіймали сонного». «Хто? За що?» – захвилювалась Оксана. «Та все ж за ті гроші, що вкрадено було у москаля. Уже йому й ті гроші вернули», – продала мачуха хустку покійниці Катерини. «І москаля того немає, а вона, відьма, й досі мучить того нещасного хлопця. Сама вже не подужа, так вона гукнула свого дівера Павла. Там, кажуть, катюга, що і світ такого не бачив. То катував своїх дітей, а тепер за братових сиріт узявся. Впіймали хлопця, втягли в сіни та й чинять той глум». «Та ще, може, і не він брав?» «Брехня», – гаряче обізвалась Оксана. «Казали, що то не він і гроші в ті вкрав. Діти бачили на вулиці у мачушиного Степана». «Якби то мати або батько, то, може б, знайшли правду, а то сирота. Хоч і не він, то кажуть він». Лемент то затихав, то лунав дужче, долітали якісь нерозбірливі слова. Всі одразу почули, вірніше вгадали. Крик «Рятуйте! Вони мене закатують!» Крик гострий, вимогливий. Раптом у Оксани лице стало як піон, очі заіскрились, крикнула «Тітко, біжіть, обороніть!» Молодиці перезирнулись. «Ай, справді, як сирота, то вже його й замучити можна. Ходімо, Химо». Незабаром на увесь куток задзвеніло два дружні голоси, сиплячи словами, як каміннями. «Хто ви йому такі, що взялися мордувати хлопцям? Батьки чи судді? Раді, що нікому заступитись за сироту? То таке хоч і каліч дитину. На громаді треба сказати про це». Лемент у сінях сирітської хати замовк. На вулицю вискочив хлопець Тарас Шевченко. Лице в патьоках і в болоті, червоне, як жар, гнівне, залиті сльозами очі михтять блискавицями, чуб скуйовджений, кричить без міри обурений, ридаючи, давлячись сльозами охриплим голосом. «Це такий дядько! Це рідний! Спалить такого дядька, щоб з душею згорів!» З сіней загомонів щось наставничий, богобоязний голос, у відповідь на який ще гостріше залунав Тарасів голос. «І спалю! Хату й клуню! Все спалю!» «А за що? По якому праву ви мордуєте мене? Не дядько ви мені, а кат!» «Не лякайте, не боюся!» Одійшов, сів, схлипуючи на колоді, що лежала під лісою в бур'яні. Сонце мовчки почало гріти його, розправляти нахмурені брови, сльози в очах сушити. Ласкаво,
без слів. Гнів минав, на велике чоло спливала глибока задума. І після цього Тарас кинув рідну хату. За ним розбіглися, як руді мишенята, його менші брати і сестри. Всі, хто куди, у найми. Тараса непереможно тягнула до себе все тая ж обшарпана каліка школа, яка мала над ним якусь магічну силу. Отож узяв він свій каламар та липову таблицю та крейду, пішов до школи прохатися разом і за школяра, і за діда сторожа, який мав слугувати і школярам, і їх учителеві, дякові. Дяка запорожця вже в школі не було. Прислано з города другого, Бугорського, молодого, більш ученого, але лютого гірше звіра, і п'яницю такого, якого, казали, світ не бачив. Він був одинокий, і служника йому треба було дужче, тому на Шевченкове прохання він погодився охоче. Далі казка стає ще сумніша. Почалося не життя Тарасові, а мука. Завжди голодний, у немитій сорочці, в драній довгій батьковій свиті, що одна залишилась йому після батька в спадщину. Казали, що вмираючи, батько казав, що з Тараса буде велика людина або велике ледащо, тому спадщина йому не допоможе. Босий, простоволосий, зимою і літом. Дяк не дуже піклувався за свого учня наймета. Та й сам він, правду кажучи, жив мало чим краще від свого наймета. Тільки й того, що нап'ється за свій дохід, а проспиться, не то похмелитися, пообідать нема чого. Тоді він ганяв свого учня по підвіконню з мішком жебрачити. Часом і сам із ним ходив, виспівуючи по підвіконню божественні вірші. А то посилав красти огірки в городах, яблука в садах, а то й курку десь у глухому кутку. А за невдачу серце зривав завжди на найметі. Дня того не було, щоб не давав чубровки або ляща. Терпів усе хлопець, стіплюючи зуби. Дарма, він учитель, я школяр. Так давно повелося і тепер ведеться. А все ж таки я в школі. По селу пройшла про хлопця недобра слава. Ледащо? Здушить у собі сльози. Нехай, аж коли я не кину. Хоч дякову якусь книжку почитаю, хоч послухаю п'яних дяків розмову, що між п'яним базіканням часом почуєш і щось цікаве одних. Ні, буду терпіти, поки терпиться. Таке було життя Тарасове. Так усі й казали. Собаче. Тільки що ж то, бувало, сяє, як золото у цього жебрака хлопця, так іноді згадається він, коли в темному кутку без світла. Може, як той казковий дурник, він виймає погратися і розгортає з ганчірочки чарівний золотий з діамантами перстень? Ні, то так сяють замріяні очі у хлопця після того, як часом зустрінеться у селі з тією кучерявою Оксаною, що колись приходила до нього гуляти в бур'яни. Оксана росла дівчина кароока, віста, струнка, як очеретина. То весела, сміхотлива, а то осмутніє. То було, підростаючи, почала його соромитись, одвертатися, зустрічаючись, а тепер знову дивиться смутними і пильними очима, часом обізветься словом. А ти, Тарасе, все учиться в школі? Учуся, бодай я вже так не діждав учитись. Учусь і буду вчитись. Учись. Кажуть, з тебе будуть люди. Гляне на босі ноги у виразках, зітхне. Коли вже тобі твій дяк чоботи пошиє, бодай уже йому те та все. Пригріє тими карими очима, осяє усмішкою і піде. І сирота Шевченко кілька днів носить у чорній сорочці під нестриженим білим чубом, нестриженим і нечесаним, два блискучих діаманти. Отож вони так і сяють у темному кутку. Була панська неволя, проте не тільки те й робили люди, що плакали та журились. Було чути і пісні, і жарт, і веселий гомін. Людей сила селенна, не вмирати ж усім. А як почнуть говорити про панів, про бунти, або хто старіший почне згадувати про Гонту та Залізняка та про гайдамаків, одразу відчувається, що тут у панських ланцюгах закована сила,
величезна, могутня, що її не задушиш, що хай трохи напнеться, то й ланцюги ті розірве, і панство те розвіє, рознесе, як порох. Не журиться, не плакати їм треба, а тільки зрозуміти і потягнути в один гуж. Панів тих жменя, а того люду, як моря, як встане, як вигне спину. Та що й казать, тільки поки що цить. А тим часом топили свою неволю хто в тяжкій праці, хто в горільці. Посеред села на горі майдан. На майдані дерев'яна церковиця, обнесена зелено мальованим штахетом. Мимо церкви великий курний шлях. З другого боку шляху пустиня, поросла бур'янами. На краю бур'янів необгороджена хата. Полупана, хто зна коли мазана, вікна побиті, коло вікон напівзасохла, калікувата, одним одна вишня. Шляховим припала пилом. Над похиленими дверима дерев'яна напівзмита дощами і негодами табличка. Кирилівська церковна школа. Проте, незважаючи на сумний вигляд, школа другий день гуде на все село гульбищем. Співи, гуслі, танки, аж земля одних стогне і брящать вікна. Люди тільки посміхаються в селі та кивають бровою на школу. Дяки п'янствують. Одразу двері на вулицю odчинилися, і з сіней вийшов білоголовий хлопець. Лице засмажене, темне, як мусян живе, а очі голубі та ясні, мов аж сміються, мов шматочки ранішнього неба. Хлопець без шапки й босий. Під пахвою зелена гранена цилія, на долоні мідні гроші, які він уважно рахував другою рукою. Полічивши гроші, хлопець калоші закачав і вистрибом подався з гори в яр, де попід вербами була вбита стежка, що вела на другу гору. На тій горі ще здалека було видно корчму з веселими, як у п'яної жінки, очі вікнами. Шинкарка Параска, висока, гарна молодиця, одіта в святкове середбудня, наміряла хлопцеві горілки і почала розпитувати, нащо горілка. Хоче дяки іменинам настояти на полині. 15-го менини. Хто буде на менинах? Хлопець почав розповідати, хто, на його думку, буде вдяка в гостях. «Коли вже тобі твій дяк чоботи пошиє?» – промовила шинкарка, глянувши на босі збиті ноги у хлопця. Той усміхнувся. «Тоді, тьотю, як у Спасівку соловейко заспіває». Далі розповідає. «Збираюсь я на ті чоботи, як убогий на кисіль. Халяви маю від старих чобіт. Переда дядько Микита малому ж подарував. Як я читав псалтиря, на останнє збираю гроші. Що перепадає мені за те, що читаю псалтир над мертвими. А багато перепадає. Де там? 10 копійка, а останнє забирає дяк, бо це його дохід. Гірке, Тарасе, твоє панування, краще б до людей йшов у найми». Хлопець зітхнув, хотів щось сказати, далі махнув тільки рукою і пішов. Вийшовши з шинку, став, загадався, чи зайти, чи ні. Може, краще до когось другого? Блиснули привітні очі. «Зайду». І повернув от шинку туди, де стояла нова хата з гарним садком. «А, Тарасе Григорович», – обізвався до нього ще молодий господар хати. «Ну, що будеш казати, пане піддячий?» Озираючи всі кутки кімнати, хлопець в той час сказав. «Прохав пан дяк, щоб або продали, або так дали сала та огірків. За гроші чи в борг?» «В борг. То скажи ж своєму дякові, нехай спершу сплатить за ковбасу, що брав на тому тижні». Тарас усміхнувся. Видно, він сам не йняв віри, щоб йому дали в набір. Тим часом в хату вбігла цікавими карими очима, озираючись, Оксана, смуглява, весела. «Ач, то не докличешся в хату, то побачила, що жених у хаті, то де й взялася». Не то пожартував, не то поглузував батько. «Який жених? На чорта він мені?» – сердито отказала дівчина. «Аби щось вигадать». «А чим не жених? Подивилась би на нього». Дядько отступив, ніби милуючись на хлопця. Вигляд справді був у Тараса не женихівський. Нестрижена біла кучма, чорна сорочка, латані білі штани, а замість чобіт – болото на ногах, по самі закачані коліна. А ноги зразу не розбереш, що в болоті, ніби в чоботях. «Знаєш, Тарасе, що я тобі пораджу? Сліпий лірник із Сміли шукає поводиря.
якраз робота по тобі. Хоч не в'їжно, так уліжно. Та й псалми співати ти майстер. Шевченко очув образу, почервонів, опустив очі. Це ви, тату, дурне вигадуєте, оступилась Оксана. Що це він? Ні до чого більш не здатний, що ви його в старці посилаєте? Батько сердито зиркнув на Оксану. Я знаю, що кажу, отож мовчи краще. І, звертаючись знов до Тараса, спитав. Чи правду кажуть, що ви з своїм паном дяком у минне кури покрали? Хто вам казав? Раптом загорівшись, промовив Тарас. Люди казали, невиразно проказав дядько. Оксана глянула злякано й суворо на хлопця, теж почервоніла і, взявши щось у запічку, вийшла. Господар більше не обзивався до Тараса. Тарас трохи постояв, ніяково попрощався, пішов із хати. Так і скажи своєму дякові, услід почув він глузливий голос. Казали, люди з нього будуть. Які люди? Як зародився ледащом, так і помре ним. Ще стало гірше на душі в Тараса. То хоч думка була радісна про Оксану, а тепер і Оксана на нього. І чого мене понесло сюди, дурний? Вертався яром помалу, задуманий. Що ж, вона мені не пара. Сів під вербою, як не плаче, аж чує, щось недалеко тихо співає. Озирнувся, на тому боці потічка, коло криниці стоять чиїсь відра. А далі зоглядів щось у червоній плахті із жовтою на голові стрічкою. Стоїть, зіперши спиною на стовбур, мабуть, вичікуючи, поки після дощу вода в криниці вщолочає. Дівчина співала стиха та виразно про того сироту наймита, що немає в світі роду. У Тараса були пісні, як у кого коханки. Завжди не одна, то друга бринить у грудях. Почує де-небудь, зразу запам'ятає всю від краю до краю. Носиться з нею, виспівує, чи гуляє, чи робить що, поки інша пісня не закриє цієї. Пісня про сироту, що поневіряється в людях, зразу сп'янила Тараса. Сам сирота, що зазнав уже людського глуму і потирання, він так і прикипів до місця, дослухаючись до кожного слова цієї пісні. Щось у грудях почало битись, у горлі здавило, стіпив Шевченко зуби, щоб не заплакати. Та де вже там йому, малому, змагатися з тією могучою і чарівною силою? Народна творча стихія вхопила, як обценьками, маленьке покривджене серце, завертіла ним, як вітер билиною. Вислухав і запам'ятав усю пісню до словечка. І вже ні про що не думаючи, наспівуючи, спотикаючись і ковтаючи сльози, поспішав він додому, щоб швидше списати пісню в свою маленьку книжечку. Уночі була гроза, а ранок видався ясний на диво. Небо чисте, лагідне, що, дивлячись на нього, мимохідь усміхнешся. Сонце веселе, тепле, бадьоре. На бур'янах рясніли блискучими діамантами краплі нічного дощу, світились, як із золота ковані листочки глухої кропиви, круто пахли високі буйні ромашки, і дух їх мішався з вранішнім димом, що викочувався клубками із бовдура в сусідній хаті. Рипнули вуличні в школі двері, і на поріг і знов вийшов хлопець. Озирнувшись навкруги, чи ніхто не дивиться, він швиденько шуснув протоптаною стежкою в бур'яни. Стежка була покручена, проте хлопець ішов повною ходою, пригинаючись і струшуючи собі на шию й голову запашну уже нагріту росу. В гущавині лежало кілька потрухлих колодок. Колись їх вивезли сюди на огорожі, та так, мабуть, і забули. Хлопець підмостив трави, сів на колодці і почав розгортати свій шиточок. У шитку, розмережені і розфарбовані візерунками, були списані пісні, щедрівки, псалми, що їх бачив він у синьому шиткові у свого вчителя й хазяїна Дяка. Нова пісня, що почув він у яру від дівчини, незабаром була вже написана і обмальована. Тепер неприможно хотілося йому співати цієї пісні. Тут, наодинці, щоб ніхто не бачив його і не чув, стиха, що крім нього самого не було чути, він завів виспіваним, гнучким, бархатовим дискантом. Сирота втомився, на тин похилився. Люди кажуть, ще й говорять, сирота напився. Кивав головою,
Після того шепотів, кусаючи губи. Так, він упився. Спитайте його, чи їв він щонебудь, чи пив. Спитайте. Не витримав, сльози бризнули з очей. Витираючи рукавом, крізь плач шепоче, бодай ви віку пили стільки, скільки він пив у той день, коли в нього не було й різки в роті. Витер сльози, видавив із носа, чмихнув, перегорнув сторінку. І знову завожений, заплаканий, вже забувши на повний голос: «Сирота леда що не хоче робить, ой, отдамо вражого сина в москалі служить». Не закінчивши, хлопець заридав, зарів, не стримуючись на увесь голос, приказував: «Так його, так, де ж сироті дітись, куди прихилитись, в москалі його». Шкода, що не можна сонця заступити, щоб не світило сироті, щоб сліз йому не сушило. Ой, люди, бодай вас. Кінчив пісні і знов починав. І не було тому краю. Голос линув у яр і знову нагору, і лунав по всьому селу. І що це воно співає так гарно та жалісно, гомоніли жінки одна до другої, підсипаючи картоплю на городах. Дівчина чи хлопець? Я давно вже слухаю. Виводить, аж за душу бере, голосно обізвалась до першої друга через 3 грядки. Це покійного Григора Шевченка хлопець, що вдяка. Котрий? Отой головатий Тарас. Десь через увесь город гукнула ще одна жінка. А ви ж думали, хто? Отож забереться в бур'яни та й виспівує, а вже й не маленький. Це той, що в школі живе вдяка? Що так ото читає псалтиря, як щебече пташка? Він же він. Хлопець, може, і не дурний, та з дяком злигався. Чого там навчиться? Навчиться горілку пити. Та людям очі драти. Жінки пригукувались через город, і гомін розходився на пів села. Вийшли люди з хати. Вийшла й Оксана. А згори, з бур'янів, линув той же голос, все більше доймаючи, більше жалю надаючи, ніби намагаючись мури якісь розбить. Виспівує іншу пісню, що чув от баламута дяка. Та виріс я в наймах, в неволі, та не було долі ніколи, та гей. Шелеснули бур'яни, кашлянуло. Шевченко механічно сунув в кишеню книжечку, повернув голову. Хто? Оксана, винувата, задихана. Хлопцеві соромно за сльози, за співи, насупився, не витираючи довірливо сліз. Ти розсердися вже, Тарасе. Я дурна змолола щось, і потім самій стало сором. Як пішов, то мені так стало жаль, що нащо те я казала. А як почула, що ти співаєш, то ще стало жальчіше. Аж сюди оце прибігла. Шевченко мовчав, не витираючи сліз. А я й не знала, що ти такий тонкослізий. Я думала, як гайдамака, то він і не плаче. Я не гайдамака, тихо відповів хлопець. А хто ж? Старець. Піду в старці, сердито відказав Шевченко, торкаючи дрантя на собі. Вигадай. А в Шевченка вже в очах стояв лагідний мрійний блиск. А що? Навчуся грати на кобзі та й буду ходить по селах, як перебендя. Оксана дедалі все більше дивувалась. Та хіба ж ти каліка? Перебендя сліпий, тому й ходить, а ти ж видющий. Це ти дуриш усе. Чудний ти часом буваєш, Тарасе. Та Шевченко вже захопився цією думкою і імпровізував. А очі мені люди виб'ють, то й буду сліпий. Скажуть, нехай сироті сонце не... Шевченко не доказав і захлипав. Гаряче, як голубка, крильцями Оксана схопила руками за шию хлопця, вже готуючись сама заплакати. Тарасику, нащо ж ти таке кажеш? Це ти вигадуєш? Я не дам. Скажи, скажи, що ти вигадуєш, а то заплачу. Тарас випручав із обіймів непокірну, нестрижену голову. Виб'ють очі, щоб сироті сонце не світило. Всі отцураються від мене, покинуть. Кому потрібний сліпий неборак? Дівчина закусила губу, в очах зразу повно стало сліз. Не витерпіла, заридала. Все одно я тебе не покину. Буду за руку тебе, бідного, водити. Обоє плакали в бур'яні. Поет
і його доля. Тарасе, Тарасе, чортів сину, з хати вийшов дяк, простоволосий, червоний, в одній розірваній сорочці, і давненько гукав у бур'яни. Кому я кричу, Тарасе? Раптом на всю гортань гарконув дяк. Незабаром з бур'янів виходив насуплений, нахмурений, сердитий Тарас, одводячи вбік червоні заплакані очі. Здається, одразу закував себе в сталь, міцний, упертий. Чого? сердито спитав він. Що, тобі нема чого робити, що ти виспівуєш по бур'янах? Я тобі ще вчора казав, щоб одніс мої чоботи до шивця. Ти одніс? Я тобі казав, щоб ти сходив до Коваленка. Ти ходив? Завжди куди ти? Туди підеш після, а зараз біжи до дяка в Лисянку. Чого? Блимнув знову очима поет. Будеш прохати на іменини і візьмеш цимбали. Як дасть. Той раз так струни порвали. Дасть, я прохав у нього. Та швидше, щоб одна нога мені тут, а друга там. Чуєш? Пішов Шевченко. Похилився. В тому кутку України, де село Кирилівка, завжди було багато між людьми малярів. Мабуть, теж через те, що край такий хоч малюй. В садках та в зорях. Діти завжди люблять малювати чим попало, а по тих селах надто. Скрізь по селу ворота вималювані крейдою, а білі стіни вуглиною. Малював бувши малим і Шевченко. Хати, церкви, дерева. Проте справжня жага до малювання прокинулась у нього тільки тепер, коли вже він був чималим і служив у дяка. Було так. Кирилівський дяк послав хлопця в Лисянку позичити цимбали і прохати на іменини. Той цимбалів не дав і на іменини приїхати не обіцяв. Шевченко застав лисянського дяка-маляра за роботою. Він сидів у повітці і на дошці починав малювати якогось святого. Шевченко не йшов додому, став дивитись. І коли на мертвій дошці з-під пензля маляра виглянули людські очі, мов із туману, почало виявляти живе обличчя, хлопця аж мурашки пішли поза спиною. Маляр видався йому за чарівника. Він вперше очув ідею творчості. Зразок її, звичайно, не блискучий, але для цього йому не треба було бачити працю Рафаеля. В цьому розумінні Рафаелева Мадонна мало чим більше вплинула б на молодого хлопця, ніж дякова Варвара. Головне в цьому – першина, новина враження. Що його сили вже не буде вдруге навіть тоді, коли він, вирісши, матиме змогу бачити роботу першорядних на весь світ майстрів. Головне – загальні принципи, а вони одні і в лисянського дяка, і в італійського генія. Огонь пішов по жилах у хлопця, і він ясно очув собі, ніби от сну пробудившись, очув творця, художника. Аж руки заворушились. Здалося, йому отдав би все на світі. Не хотів би ні слави, ні багатства, аби тільки навчитись так творити. Хоч був би босий, голий. Тут аж він і почав прохати дяка, щоб прийняв його за учня. Дяк одігнав свиню, що нюхала вже картину, глянув на дітей, що дряпались на моріжку і верещали, і промовив охоче: «А чому й ні? Мені вже давно треба учня». «Коли ж можна прийти?» – загорівся хлопець. «На мене то хоч і завтра». «Батько чи мати є в тебе?» «Ні, я сирота». «Тим краще, сам собі хазяїн». Давши пару голубенят, що їх прохав в нього кирилівський дяк, маляр, проводжаючи хлопця аж за ворота, наказував: «Гляди ж, Тарасе», вже довідався, як і звать, «я ж уже не буду когось шукати, на тебе буду дожидати». Бугорський не дуже запечалився, почувши, що не буде цимбал на іменинах. Удавиться нехай він ними, а ми обійдемось і без цимбал. Зразу зеленястий злий огник в його жаб'ячих очах погас, і вони залиснілись нещирою ласкою і одвертим цинізмом. «От що, Тарасе, а чим ми будемо шанувати гостей? Треба добувати десь гуску». Тараса ніби хто опік приском. «Що, знову красти? Ні, годі. Мені вже й так за ті кури скоро люди очі повибивають. Ідіть самі та й крадіть». «Тарасе, з ким це ти так?» В очах його знову зеленими огниками зажевріла уїдлива постійна злість. «Давно я тебе учив?»
А що ж, не змовчував хлопець. Хто жере кури, а кого дражнять злодієм? Я робив те, що мені велять, а справжній злодій – то це пан Дяк. Ах ти ж бісова пара, так ти такий. Ти береш такі норови. Дяк метнув полами, метнувся за хлопцем. Почали бігати кругом стола, ніби граючись. Меткий був Дяк, хоч і в халамиді. Та учень був меткіший. Зразу грюкнув кулаком у вікно і вилетів, як кіт на двір. Отож іди та й не вертайся. Не хочеш слухати? На чорта ти мені. Думаєш, дурно буду вчити? К лихій годині. Дяк, розумний ти вже дуже став. На батька бісового і ви мені з таким ученням. Ще колись коней пошлете красти, отказав Тарас. Такі сцени останні часи відбувались часто між учителем і його учнем Джурою. Проте кінчалося все мирно. Тарас вийде на майдан, стане, подумає, куди ж іти? До мачухи? У те пекло? Чи до дядька на глумі докори? Ні, краще в шум головою. Важко зітхне, вертається до школи. Дякові теж не було вигоди сваритись, мовчав. Так і тепер. Пересидів до ночі в бур'яні, далі прийшов до школи і поліз спати на горище. В школі боявся. Так було бити Тарас уже не дається, та як бувало прийде та сонного. Лежачи на горищі, надумав, що він мені, коли пошив ті чоботи, того мені, мабуть, уже не дожидать. Краще, мабуть, буде, візьму свій товар та й піду до маляра. Зітхнув і заплющив очі. Одразу йому й сон. Ні, не піду я за кобзаря, піду я за маляра. Оксанин десь голос. Стало тепло так у грудях, любо. Сонце десь світить, потічок дзюрчить, зозуля. Ні, таке хороше, ой, яке хороше життя. Гуп, гуп, гуп. Почало щось гупати, аж хата двихтіла. Тарас довго не прокидався, таки розбудило, підвів голову, дослухається. Рано почали, глянув у щілку, на дворі день. Чи, може, це я так заспав? А може, це дрова в сінях Дяк рубає? З-під стріхи виліз на двір, підходить до вікна. Аж так, гульня аж курить. В хаті дим од люльок, як хмара, на столі пляшки, чарки, миски. Гості в диму метушаться, як тіні, не можна впізнати. Гам, співи, гопак. Спершу, здається, садять ногами без музиків. Далі чутке ухо Тарасове вловило тихий шум струн. Кобза. Це ж він гукнув старого Кирила. Що ж то за гості в нього? Додивляється. Дяк із Тарасівки, Дяк Моринський, Титар. На ослоні Кирило. Ніс червоний, вже під чаркою. Бугорський вже готовий. В одній жилетці вибиває ями на долівці. Вимазався, як манія. Крізь дим видно, в печі горить огонь. Коло печі порається сусідка, ота кривонога Хима. Лице червоне, аж блищить од огню й од чарки. Очі сміються, теж вихилила не одну повну. На рогачі в неї сковорода, на сковороді шкварчить порося. Де ж це він узяв його? Може, хто приніс, думає Тарас, ковтаючи слину, або щось продав? А, ось де він, гукнув хтось у хаті, помітивши Тараса. Кобза умовкла, затих і гопак. Видимо, була про нього недавно в хаті розмова. Ось хто заспіває нам чумака. Обізвався іменинник милостиво. Іди, леда, що чарку вип'єш. Тарас нахмурив брови. Не треба мені вашої чарки. Подайте мені он на покуті мій кашкет. Бугорський одразу озвірів, ніби аж прохмелився, вхопив Тарасового кашкета, швергонув Тарасові в лице. Думаєш, будемо прохати? На, та лети к чортовій матері. Тарас на люту вхопив кашкета і зник, як у воду. В хаті знову розмовляє Дяк. Уперта бісова кров, як тур. Уже ж я його і вчив добре. Не помагає. Зародилось таке. А коли б мене слухав, були б люди. Ну, я ще буду з ним говорити. Ану, Кирику, чого замовк? Очі налились кров'ю, взялись склом.
Стіпив зуби, почав підборами, одгинаючись, вибивати в долівці ями. Стовпом стала курява. От села до села танці та музики, кури, яйця продала, маю черевики. Ходив до дядька радитись. Ну що ж, про мене хоч і в малярі, запихається, а коли нагодився на обід, сідай до гурту. Надвечір Тарас знову навідався до школи. Надумав твердо, заберу халявки і завтра зранку в Лисянку. В школі було, як і раніше. Ще чути було якісь жіночі вискливі співи. Та й угаву на них немає. Зазирнув вікно. Вештаються якісь п'яні молодиці. Ну, тепер і в хату краще не заходить. Піти спати? Ні, посиджу коло школи. Може, буде йти проти череди. Сів на призьбі. Увечері школа мала особливо сумний вигляд. Неогороджена, в бур'янах, сама облупана, немазана, вікна побиті. Призьбу порили свині, підрили дірку в кутку під ікони. Коло вікна мізерна вишенька, обтріпана, чередою оббита, як деркач. Кругом школи німо снують кажани. Щовечора коло школи збиває хмари куряви. І вишенька, і бур'яни, і вся школа. Пізно полохливі люди бояться мимо неї проходити, дівчата біжать. Хтось ішов мимо, глянув, обзивається. Сумуєш, Тарасе, як сич, не приймають дяки до гурту. А Тарасові чогось зовсім не смутно. Така ясна зійшла вечорова зоря над Ткаченковими тополями, що аж зашарілися тихим світом лупані стіни в школі і зазолотіла трухла стріха. Глянув мимохідь, спало на думку, заспівав «Ой, зійди, зійди, зіронько, та вечірняє». Потім почав мріяти. Як прийде, скажу: «Ти моя зіронька». Може, ото й вона іде помалу, хвиськає лозинкою. «Оксано, це ти? А то ж хто? Проти череди? А то ж куди? Ось іди сюди, що скажу». Постояла трохи, подивилась навкруг, іде. Ішла помалу, а задихалась, аж серце стукає. «Ну що?» «Та йди ближче, і звідсіль почую». «Знаєш, я кидаю вже дяка, піду в Лисянку». «А чого?» – затурбовано. «Не помирили?» «Ні, не те. Буду там учитися на маляра». «О, так уже годі на кобзаря, підеш на маляра», – усміхнулась, цікаво блиснули в темряві очі. Ніби зняла дівчина з неба дві зорі та й грається ними, як жаринами. Тарас з гордощами. «Років за 2 буду маляр». Ступнила ще ближче. «А що вже як маляр?» – хвиськає лозиною об дорогу. «А як що? Що схотів, та й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака. Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями. Віконниці розмалюю лілеями або барвінком, а на дверях козака змалюю на стіні». «Тихіше, тебе змалюю, та й приб'ю в хаті. Хочеш?» Дурно дівчина здержувала радісну усмішку, розтягала губи, як руками. «Таке ти вигадаєш», а сама ступає ближче, ніби хоче у вікно заглянуть. Прихилила очі до битого вікна. «А як тут страшно! Як ти тут ночуєш? Я ні за що б не ночувала». А ще згадавши того странника, що тут помер. «Як це було?» Оксана сіла поруч на призьбі. Тарас якнайстрашніше почав розповідати про те, як того літа упрохався переночувати в школі якийсь мандрівний ченчик, і як на ранок знайшли його мертвим. От страху дівчина почала тулитись до хлопця плечем. Тарас одразу змовк. Одного і в другого в грудях гуло, як у млині. З хати чути було гупання, п'яні вигуки, пісні. «Нехай буде отакечки, сидіть діти у запічку, а я піду до дяка». «Тарасе, бідний ти, у тебе й сорочка не біла». «Де там буде вона біла, 3-й тиждень, як надівана». «Нема кому випрати, бідний ти», – почала легенько гладити своєю рукою руку Тарасову.
А чи правда, що ти собі стелиш камінь у голови? Тарасові пригадались мрії про зірочку, хотілося почати. І було соромно, і не знав як. Почав хрипко, таємниче. Знаєш оту пісню? «О, зійди, зійди, зіронька моя вечірняя». Нишком. Ну то що? Зіронька, то це ти. Як же це? Зіходить, як ти виходиш проти череди. Дівчина й дивувалась, і засоромилась, і зраділа. Таке прирівняв. Чим же я до неї подібна? Така гарна. Загорілась. А от, кажуть, Ткаченкова Варя краща. Нема кращої за тебе, авторитетно і гаряче промовив Тарас. На всю Керелівку? Зраділа Оксана. І на всю Керелівку, і на весь світ. Дух забило Оксані в грудях, очі засяяли, на силу зітхнула. Важко, гаряче. Коли так, то за це я тебе, Тарасе, не доказала. Обоє здригнули і розсунулись. Обом стало жарко, обоє пекли раків. Оксана ляснула хлудинкою об долівку, Тарас видивлявся в землю, мов дзеркало. І гу загнув батько дугу, а мати супоню, з виском вигукували п'яні молодиці. Раптом Оксана скривилась. Зверх одного рум'янця ніжного і тихого наплинув густий червоний сором. Як їм не сором, а ще жінки, з огидою промовила вона й додала. Ти, Тарасе, не ходи туди. Знову кинулась. Чередники хльоскали батогами, підганяючи останніх у череді корів. Якось не помітили, коли почала йти. Ішла і пройшла перед очима вся череда. Моя матінко, це ж мені буде. Схопилась, кинулась, не прощаючись, бігти і знову спинилась. Ти коли думаєш у Лисянку? Скоро, діжду неділі і піду. Ну, то ще побачимось. Огріла очима, осяяла, побігла, шумлячи спідницею. Трохи згодом на все село задзвеніла пісня. Ой, зійди, зійди, зіронько, та й вечірняя. Ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірная. Тарас сидів і думав. Ще й краще, що я сирота. Що хочу, роблю, куди хочу, йду. Хоч я сирота, сирота щасливий. Билося серце і грала кров від передчуття чогось життєрадісного, могучого. Тремтіла в ньому могуча чарівна сила. Хмари куряви, що були збиті чередою, помалу сідали. Виявлялось небо і зорі. Небо було темне, мов закурене димом, а зорі гарячі, золоті, мов жагучі юнацькі очі. Вдяка співали. Копав, копав криниченько в зеленім саду, чи не прийде дівчинонька рано по воду. Хлопцеві мрії зразу увірвалися, йому чогось прийшло в голову. Треба переховати халявки, щоб дяк не вкрав часом. Перед дверима загадався, щоб дяк не побив при людях, далі сміливо. Чого мені боятися? Здачі дам, після піду. В хаті повно диму. На карнизі горів каганець, як далека зірка. Коло порога на соломі спав п'яний кобзар. Коло його ніг поводир скулився, як цуценя. І гості, і господар сиділи рядом на полу, співали. Ага, прийшла таки коза до воза, промовив Бугорський, оглядівши Тараса. Заспокойтесь, я зараз піду, отказав Шевченко, швидко витягаючи з-під припічка свою залізом ковану скриньку. Раптом, це хто ж у моїй скринці отбив замка? В хаті стало тихо. Тарас швиденько очинив скриньку. Так і є. Це ви, пане дяче, взяли мій товар. Один з гостей, сільський п'яничка Іона, тоненько зареготав. Пішли твої, Тараси, халявки на закуску. Тарас згадав порося. Так он де воно взялося. Обурення аж загуло в грудях. Сраму вам немає, отдайте мій товар. Дяк по-злодійському усміхався, оглядаючись на всі боки. Халявки тобі дано за те, що ти читав у малодіда по-мертвому. А що тобі дають за те, то дохід дяківський. Мій. Второпав? Та ваше ж вам оддано.
Я ж копу грошей передав вам, а товар чоловік мені подарував, побачив, що я у вас другий рік хожу босий. Це так по-божому. Це так вичитали в святих книгах. Читаєте людям, щоб не крали, а самі крадете. Дяк вирвався з обіймів свого приятеля, скочив з полу, заскриготав зубами. Ану, мовчи. Тобі, кажу, єретик. Тебе спалити треба, ти безбожник, змій. А ви, самі злодій, украли у мене. Дяк кинувся на хлопця, як звір, і ще не добігши, махнув, аж сам спіткнувся рукою, зачепивши Шевченка по щоці. Хлопець вирівнявся, в очах блиснули гострі вогники. Зиркнув на пляшку, на рубель, що лежав на припічку. Ану ще? Що, мало? На тобі ще. Дяк замахнувся, щоб ударити знову. Його за руки вхопили гості. Та й нащо це? Краще миром. По чарці випиймо, та й вся рахуба. Помиріться, поцілуйтесь. Дяк рвався з рук, хитав головою, махав руками. Пустіть, сокрушу, акі, який-небудь попихач, раб, що він собі думає, що він розумніший за мене, що він чубу гору зачісує, що він свій драний капелюх перешив на панський лад, то думає панич? Мразь, попихач, раб лукавий і лінивий, мало я поров тебе різками. Пустіть мене, я йому зараз з цієї минути оцеплю 100, ні, 200. Тарас як стіпив кулаки, так і стояв нерухомий, як камінь. Здається, щось думав. Далі глибоко зітхнув вголос. Ну, підожди, ти, чортів дяче, ти мене будеш пам'ятати. Що, спалиш? Люди добрі, чуєте? Він хоче мене спалити. Це розбійник, це гайдамака. Ви його не знаєте, він усе може. Він свого дядька хотів спалити. Бідний чоловік тепер не спить. Шевченко хряснув дверима і вийшов із хати. Перейшов сіни, зайшов у клас. У класі тхнуло мишами, житніми сухарями. В темряві видно було довгий незграбний стіл, ослін коло нього, довгі лави під стінами. Стіни оббиті малюнками із біблійної історії. В кутку ікона. Христос благословляє дітей. Перед іконою лампада. Під іконою на залізному гаку пучок різок. Причуваються хлопцеві дзвінкі голоси. Буки, аз, ба, віди, аз, ва. Далі пронизуватий дитячий виск, виляски і вогнивий буркотливий бас. Помні день суботній. Ой-ой-ой, скільки пережито. Шевченко сів край столу. Що він не буде тут і дня більше, це вже вирішено. Стоїть друге питання на черзі. Як достойно одячити тобі за науку, благий учителю і наставниче? Дивився у бите вікно на зорі. Чекав. Знову чути було співи, знову земля гула от танку, знову регіт. Далі рипнули двері, ринуло п'яним сміхом і гомоном з хати. Знову двері хряснули. Затихло. Хлопець вийшов у сіни, тихесенько прочинив двері в хату. Догоряє каганець. В хаті тихо, тільки чути різноманітне хропіння. Один гість під лавою, другий на полу. Пан хазяїн простягся на соломі коло печі. Хлопець тихенько вернувся в клас, висмикнув кілька різок, пішов знову в дякову хату. Там поклав різки на столі, рушниками зав'язав дякові ноги, потім руки. Далі взяв різки, поплював на руки і почав чесати, не дивлячись по чому. По руках, по ушах, по лицю, по колінах. Голосно, чітко, божественним голосом причитував: «Помни день суботній, єже святити його. Пробі, рятуйте!» Дяк засіпався, щось мимрив, п'яним голосом качався по хаті, намагаючись стати, крутив головою, плямкав ротом. Отчитавши тройну порцію, хлопець плюнув і кинув побиті різки на дяка.
взяв свою скриньку, взяв дякову книжечку з малюнками. Хай буде за халяви. Погасив каганець і вийшов із школи. Оглянувся на школу. Прощай, проклята. Справді, спалити тебе тільки. В селі вже спали. Тихими вулицями вийшов на широкий шлях, далі звернув на узгін, пішов між темними житами. Тихо і помалу крадькома виявляли себе сонні жита, ніби хтось, підкравшись, здирав із них укривало. Глянув убік, палав уже край неба. Виднілась рясними садами в тумані лисянка. З садів висунули голови, як сторожа, тополі. Як свати в рушниках блиснули на церкві хрести. Забув про школу Шевченко, думав за нове. Яка то доля буде в малярах? Мріяв, буду пильнувати, за рік, за два вийду на маляра, а там роса пече босі ноги, скринька ріже плече, не чує. Не так воно було, як думав Тарас. Замість того, щоб привчати учня до малярства, дяк зразу повернув хлопця на наймита. Велів йому дрова рубати, носити воду, дітей глядіти. Тарас не знав, що в усіх ремісників так велося, що учень мусив років 2-3 одробити йому за хатнього наймита, а тоді вже хазяїн почне вчити його свого ремества. Днів зотри, попотиривши воду з Тясмина на Круту гору, Тарас запитав дяка: «А коли ви почнете мене вчить малювати?» «Швидкий ти, хлопець, так уже і вчи. Спершу ти мені послужи за науку років 3, а тоді вже я буду вчити. А то навчи тебе зразу, то тоді чорт тебе й бачив. Порядку не знаєш». Тарас побачив, що з такої науки добра йому не буде. Покинув цього маляра, пішов до другого в село Тарасівку. Цьому хоч і робить буду, то принаймні маляр, кажуть, на всю округу. Аж і тут Тарасові не пощастило. Славний маляр подивився Тарасові на ліву долоню і рішуче промовив: «Ні, хлопче, я не візьму тебе за учня». Серце Тарасові стиснуло. «Чому, дядюшко? Я б слухався вас, я б шанувався, робив би все, що звеліли. Прийміть». «І не проси, не прийму». «Та чому ж не приймете?» «А тому, що все одно маляра з тебе не буде. Та не тільки маляра. Не буде навіть шевця або бондаря. Талану немає в тебе. Долі. Нічому ти не здатний. Іди в старці». Мов по голові чим ударив він хлопця цими словами. Невже справді ледащо з мене? Аж на душі похололо. Пішов Тарас смутний, приголомшений, іде, плаче. Що мені тепер робити на світі? До кого звернутися за порадою? Піду топитися. Глянув навкруги. Жаль світу ясного. Буду хоч як жити, аби жити. Сонце всім світить рівно. І пішло Тарасове життя без пуття, без шляху битого. Найнявся пасти вівці. Сам сяде з книжкою в рові, а вівців спаш. Довідались. Прогнали. Прочув про це дядько. Кличе хлопця до себе: «Йди, будемо коло землі хазяйнувати». Воли стоять у плузі, а погонич у бур'яні хату кривобоку малює, смоки з булиги вирізує. Ні, не буде й хлібороба з тебе. І хлопець ніби не дурний. Тільки, мабуть, на свою стежку не втрапив. Ну, спробуймо ще стельмахувати. Велять одно робити, а він сів малювати хату, співає. Не вийшло з Тараса і стельмаха. Ні, коли ледащо зародиться, то так ледащом і зостанеться. Почали всі як один: ледащо та й ледащо. Ото нехай би сидів у школі та й все. Тільки ніяк Тарасові було вже вертатись до школи. Коли Шевченко зайшов у церкву, щоб хоч здалеку побачити Оксану, Бугорський саме вичитував псалми, хижо раз по раз оглядаючи церкву. Коли побачив свого раба,
На мить, мов удавився, блиснув очима, посварився із рукава кулаком і знов заторохтів. Ні, в школу нема повороту. Радять знову: іди, он піп наймита шукає. Це якраз для тебе служба. Піп такої шукає. Або дурного, або калікуватого, або ледачого, аби дешевого. Думає Тарас: ну що ж, ледащові хочеться теж жити в світі. І пішов до попа за кухонного попихача. Тарасе, винеси свиням, Тарасе, посип курам, Тарасе, води принеси, та швидше повертайся, у ледащо, гуп у спину. Пішов Тарас, похилившись. Нехай, так і треба ледащові. По-перше, було, як стане дуже важко, Тарас почне згадувати Оксану. Сяде десь у куточку, заплющивши очі, пригадує. Полегшає. Показатись десь їй на очі соромився. Наобіщав усячене, а сам пішов до попа в наймити. Далі перестав і згадувати. Не вартий я того, щоб про неї згадувати. Краще забуду. Аж раз увечері йде через міст і чує за спиною. А завжди, Тарасе, я щось скажу тобі. Озирнувся. Вона виросла, струнка, як очеретина, очі ще чорніші стали, а з-під хустки вибиваються кучері. Серце забилось, рвуться і сміх, і плач, на очах сльози. Стоїть, дивиться на нього, а в очах і жалощі, і сміх, і радість. Ну, як же твоя, Тарасе, мальована хата? Я дожидаю. Вже, мабуть, забув і думать, засміялась. Так і згорів Тарас, як на огні. Не втерпіла. Та ти в цій свиті, як довгопола Марина. Затулився рукавом і далі од неї. Тарасе, Тарасе, я ж у жарт. Я ж їй Богу не хотіла. Тарасе, завжди щось скажу. Тарас бігом у вуличку зник. Приходить додому. Плакать йому хочеться. Хвастун, попихач попівський, а ще до Оксани, змалюю хату, теж маляр найшовся. Взяв свою скриньку під лавою, вийняв свої малюнки. Давно вже як не бачив їх. І раптом така взяла туга, така жага малювати, що аж руки затремтіли. Здавалося, що він оживе, одужає, як почне малювати, переміниться. Знову забилося серце. А спробуй ще раз. Чув він багато гарного захлипнівського маляра. Піду до нього, піду, впаду в ноги, буду прохати, буду благати. Вивчіть мене на маляра, хоч аби якого, хоч поганенького, аби тільки на маляра. Я вам вік того не забуду. Вирішив, аж повеселів, поживішав. Другого дня й пішов, ніч не спавши. Подивився хлипнівський маляр на Тарасові малюнки, подивився на Тараса, та й каже: козаче, та з тебе буде маляр, та ще й путній маляр. Тарас і ушам своїм не вірить. А тарасівський дякон каже, що нічого з мене не вийде. А він звідки знає? По долоні побачив. Плюнь ти тому дякові межи очі. Оставайся на кілька днів у мене на спробу, а тоді скажу останнє слово. Побув Тарас на спробі у маляра в Хлипнівці 2 тижні. Маляр йому й каже знову: як казав раніше, так і тепер скажу. Будеш пильнувати, будеш учитись, буде діло. Маляр з тебе родимий буде. За учня я тебе обіщав прийняти і прийму. Тільки спершу зробити от що. Сам ти кріпацький син, хлопець уже чималий. Щоб не було часом от панів нарікання, що я не спитавши беру в науку до себе їхніх кріпаків, сходити спершу про всякий случай у Вільшану, до управителя. Хай дасть записку на дозвіл. Не чув на себе лиха Тарас, біг до Вільшани, землі не чуючи під собою. Радий, щасливий, тільки сніг рипів під ногами щось веселе. Слухає, воно маляр і маляр. По дорозі забіг ночувати у Кирилівку. Були зимові свята. Сніг, мороз,
Висипали вечірні на небі зорі, у селі повно рипу, щебету, гомону, галасу. Думав, може, як буду йти мимо Оксани, спинитися, гукнути Оксану та сказати їй. Ні, хай як дадуть у конторі записку. Крім того, хлопцеві не хотілося показати знову себе Оксані у цій довжелезній свиті, як піп у рясі. Буду вертатись із Вільшани, зайду до Катрі. Полагодимо свиту, підріжемо рукава, поле, позалатує дірки, що миші прогризли, то й можна буде надіти. Надіну ту сорочку з вишиваним коміром, що той раз покинув у неї, то й зовсім буде добре. А сьогодні краще не попадатись їй на очі, щоб часом випадково не зустрінутись, коли її двору пішов іншою вулицею. Хоч було темно, Тараса впізнали по старій батьковій свиті, що теліпалась мало не по п'ятах. «А, отче Тарасе! Пане піддяче, іди до нас, Тарасе!» – гукали часом з-під хат хлопці. Його в селі жаліли і любили. Коло церкви сміх, галас, менші і більші діти з усього кутка спускалися з гори великими саньми. Повно їх там, як натоптано. Хтось пізнав Тараса. «Гляньте, довгопола Марина знову в селі з'явилась. Тарасе, де це ти був і досі, що тебе в селі не було видно? Що, вже книжі попівські покинув та латаний кожух?» Хоч часом і сміялись із Тараса, проте жаліли його і любили. «Коли вже ти скинеш завалящу свиту?» Знову надів. «Чого скинув попів кожух?» Тарас не ображався на сміх і на жарт, відповідав жартом. «Щось мені ті книжі завадили, а кожух роздивився, не на мене шитий. Ну, вже як і ця свита на тебе шита, то бодай уже тому кравцеві й очі повилазили». Регоче гурт, сміється Тарас. «Ех, та нехай же й той сирота у драній свиті раз спуститься з гори», – гукає він, і, збивши на потилицю драну шапку, з розгону гуцає в саму гущу саней, падає горілиць на чиїсь коліна, на руки, на ноги. Вереск, метушня, цілий рій блискучих навкруги очей, а між ними чиїсь засяяли, як зорі. Чиї це? «Оксана», – впізнав Тарас, і все в голові завертілось. Що воно? Сани, здавалось, шуміли і свистіли на одному місці. На одному ж місці гуцали зорі, заморгали, залупали, а на сани знизу мчали чиїсь ворота з кучерявою вербою. Так біжать, поки ворота стукнулись об сани і стали. «Приїхали!» – хтось гукає, і всі починають вилазити з саней. Став на ноги Тарас, аж ноги чогось дрижать. Перед очима гора. Церковця геть-геть одбігла нагору, а над нею десь високо-високо. Зірок у темному небі, як золотого маку. Хтось рідний, радісний стоїть перед ним, удруге вже питає про щось. Зразу не збагне, тільки відчуває, як радісно серце забилося. Сіпає його за рукав. «Чуєш чи ні?» Кидається, як зі сну. Перед ним Оксана. Струнка в новій свиті, в червоній хустці. Аж дух забило. Ніколи ще такого не бачив. «Що таке?» «Питаю, де це ти був, що не було видно тебе в селі?» «А ти б то скучала?» Дивиться пильно. Густо почервоніла. «А хіба ж ні? Я думала, що ти розсердився отоді та й замандрував із села. Де ти, питаю, був оце?» «Тепер я у Хлипнівці, учуся на маляра». «Таки на маляра?» І очі в неї засяяли. Тарас нашвидку розповів, що затримка тільки за дозволом од управителя. Завтра зранку він піде у Вільшану. Оксана хотіла іще щось спитати. Гукнули звозити сани нагору. «Ну, я ще тебе завтра побачу», – стиха кивнула вона й почервоніла. Тарасові теж у лице вдарило жаром. І стиха: «А де?» Трохи вернулась, щоб другим не було чути. «У вербах, на ставу», – одними губами, і побігла вгору доганяти сани. «На добраніч», – гукає він до гурту. «До завтрього», – одгукується за гурт Оксана. Тараса понесло високо над землею, і тільки десь унизу самі собі репіли на снігу чоботи, пригаючи й приспівуючи. Маляр, Оксаночко, зірочко, вечірня, ясне, без сорому. Завтра. А сам Тарас, спотикаючись на довгі поле, думав: нехай я сирота, нехай і в драній свиті,
аж таки щасливий трясся його мамі. Як прощались, думали на час. Сироті й щастя, що стрітися раз, а вийшло так. Тільки вони й бачили одне одного до віку. Не на день, не на рік, а на вік. Не почуваючи ніякого на себе лиха, другого ж дня пішов в Ольшанку. Оксана не виходила з голови, мріяв, що скаже ввечері. Що вона чула про мене. Побачив здалеку високі палати, забилось серце, мов щось почуло на себе. Ох, палати, палати, бодай ви уже й терном були позаростали. Панська контора. Управитель пана, бита собака, послухав хлопцевої української мови, подивився на нього та й промовив на Шевченкове прохання. Не отдамо ми тебе, маляру, бо нам самим таких треба. Нащо ж я вам? Отдамо тебе в кухню до кухаря. А як я хочу в маляри? Засміявся управитель, засміявся писар і всі, хто був у конторі. Видно, що ще не учений. Забув, що кріпак. Управитель, пересміявшись. Ось як нагодуємо ми тебе кашею, то будеш дякувати й за кухаря. Раптом очув Тарас, що він зв'язаний, і не зараз, а давно вже. Спробував борсатись, аж на ньому залізні ланцюги. Пригадались йому батько, мати, сумні розмови про панщину, про різки, про те, як на собак людей міняють, в карти програють. Раніше ці розмови не дуже вражали хлопця. Хотілося радощів, він одганявся од них, як од мух. Тепер лягли вони на нього всією страшною своєю вагою. Раб, невільник, довічний попихач. Не менеш того й не викрутишся. Сонце йому тьмарилось, і світ потемнів, почорніло якось село, небо синє, і те помарніло. Прощай малярству, Оксану, все. Очув, ніби наросла на ньому якась твариняча шкура. Стрепенувся, і в грудях забилось, і в голові замутило. Коли так, Тарас чув, що багато панських людей то там не видержували панщини і накладали на себе руки. Тільки дарма він рівняв їх до себе. Коли він прибіг до глибокого ставу і став над ополонкою, ноги в нього затремтіли, і якась невідома сила, здалося Оксана, так турнула його до ополонки, що він летів від неї не обзір, аж спотикнувся. Перед очима встали затурбовані, злякані обличчя сестри Катерини, Оксани, що, здавалось, казали, що це тобі, Тарасе? Пригріло, осміхнулось сонце, як мати, і він очув, що зв'язаний з ним і з життям такими мотузками, що ніколи не вистачить у нього сили перервати їх. Примарилось, як темного вечора зіходить над селом золота зоря. Хтось шепоче: це твоя, а ти, дурний, хотів. Натовпом плинули думки. Пригадалось малярство, мрії, і знутра стала підійматись якась могуча, міцна сила, що прагне боротьби. Та гаряча, таємна, невиразна надія, що з нього щось вийде, мусить вийти. Тарасе, що це тобі прийшло в голову? Тебе ж на щось буде треба. І Шевченкові стає соромно сестри, Оксани, себе самого. І він починає виправдовуватись. Та то я так тільки спробував, як воно. Сонце пригріло, поцілувало хлопця, засміявся. Він сів на перила гребельки і заплакав. Важко жити, а як же хочеться жити. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.